Сучасні цифрові технології в южненських школах. Одеський обласний департамент освіти забезпечив ЗОШ номер 1 та АШГ новітнім шкільним обладнанням. В першій школі 31 жовтня встановили інтерактивний мультимедійний комплекс для класу математики, в який входить дошка, інтерактивний проєктор, комп'ютер з встановленим програмним забезпеченням, принтер та сканер. Перед вчителями точних наук відкриваються нові можливості подачі шкільного матеріалу. Ребенок имеет доступ к наглядному, к очень интересному восприятию новой темы. Сами функции всей доски, конечно, я еще абсолютно не освоила. Это для меня тоже новое оборудование. Я очень счастлива, что такое оборудование у нас появилось. То все уроки уже закачан, материал можно и объяснение новой темы, и детские презентации. Тут можно на этой мультимедийной доске можно рисовать, перемещать, стирать фигуры. То есть ребенок сам будет участвовать в процессе вот это освоения новой темы. Это очень интересно для них, чем просто там мелом по доске. Встановити інтерактивний мультимедійний комплекс мають і в кабінеті хімії. Наразі ведуться підготовчі роботи. В старому кабінеті вже змонтували спеціальну металеву конструкцію, на якій буде кріпитися обладнання. Як розповідає директорка ЗОШ номер 1, в комплекті до інтерактивного комплексу кабінету хімії надійшло і додаткове обладнання. Техніку школи отримали безкоштовно в рамках обласної програми забезпечення. Для кабінету хімії там трішечки більше, бо там ще є набори для лабораторних групових робіт, там ще є планшети для групової роботи і там є реактиви. Є також до цих кабінетів документ-камери, які можуть виводити певні документи на дошку. Ну, такі. Обладнання таке серйозне, треба ще вчитися з ним працювати. Подібне обладнання для класу математики отримали авторська школа Миколи Гузика. Наразі навчальний заклад очікує від Одеського департаменту освіти інтерактивний мультимедійний комплекс для кабінету фізики.